Служба безпеки України повинна нарешті провести офіційне розслідування щодо Медведчука та надати суспільству повну інформацію щодо діяльності цього кремлівського агента в Україні. Довкола нього концентруються сили антиукраїнської і промосковської реваншу. Медведчук цілеспрямовано, послідовно бореться проти української державності в усіх своїх політичних проєктах, на всіх посадах. СБУ і інші органи так само повинні розкрити джерела фінансування пропутінських ЗМІ, які неприховано працюють на капітуляцію перед Росією, прикриваючись свободою слова, щоб поширювати брехню. Телеканали NewsOne, 112 та декілька інших давно пов'язують з Медведчуком. Закликаємо силові і контролюючі органи якнайшвидше реалізувати рішення парламенту щодо цих філій російського телебачення в Україні. Слава Україні!